10 літ ти тільки народився, аби збагнути, мертвий ти єси у мертвім світі, і нема нікого окруж, ти тільки сам і мрець єси. Хіба що так, недозволений простір живого духу кличе самосмерть подобою життя. Це на початку, а далі вже й убійництвом. Проте природа розправляється простіше, бо плоть твоя сплюндрована до тебе, і дух тобі спотворили давно. Поневажаю індивідуальність, правоквій набуток лихоліть, отож бреди назад, і скільки сили простуй назад, бо тільки там життя ще до народження. Із світу імітацій вповзи у кожну з вимінених шкур. Простуй назад, в народження вертайся, де щастя глупства, смороду і тьми, і там витворюй рай. Там так і треба. Людина має спати, отже спить, белькочучи якісь слова з просоння. Земля укрилась панцирем, немов стара давно оглохла черепаха, а ти на ній, мов кузочка мала, що творить сталий світ на збіглій хвилі. Ні в року вимолоджується смерть.